швидко наліт. Традиційний каток на Майдані Свободи вже розпочав свою роботу. Цьогоріч за 40 хвилин катання потрібно віддати 120 гривень. Це на 20 гривень дорожче, ніж минулої зими. Музика та новорічні вогні. Каток на Майдані Свободи відкрили кілька днів тому, але він вже користується попитом серед харків'ян. Студентка Валерія вперше цієї зими виходить на лід. На ковзанці дівчина не може стримати емоцій. Это офигенно просто! Я ждала этого год. Блин, ребят, просто приходите все. Это очень круто! Об'єм катка – більше 1500 кубічних метрів. Щодня до 11:30 зі своїми ковзанами можна покататися безкоштовно. Також безоплатно вийти на лід дозволяють дітям з ростом до 120 см. Аренда ковзанів на місці входить у вартість квитка. Також на льодовій арені працюють послуги помічника фігуриста та інструктора. Впечатления всегда хорошие, потому как я люблю этот вид спорта. По сравнению с многими площадками, которые брать хоккейные, не хоккейные, очень хорошее качество льда. Цьогоріч через пандемію шатер для перевзування ковзанів зробили відкритим, а на лід можна виходити без маски. Разом із мамою прийшла на каток школярка Христина. Я давно на ньому не каталась, я дуже люблю кататися на катке. Чому мама не катається? Мама ще не сильно навчилась на коньках кататися, да. Каток приймає відвідувачів до 22 години вечора. У робочі дні – з 10 години ранку, у вихідні – з 9. Працюватиме ковзанка до 28 лютого. Василиса Степаненко та Дмитро Герасимов. Медіагрупа «Об'єктив».